Вітаю у студії Лідія Середюк. На Тесмницькій трасі під Івано-Франківськом трапилось ДТП за участю 4 автомобілів – 3 легковики та вантажівка. Про деталі аварії нам розповіла старший інспектор сектору комунікацій Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області Тетяна Іванюк. О 16 годині 14 хвилин на лінію 102 зателефонували свідки та повідомили про те, що на Тесмінницькій трасі трапилось ДТП за участю 4 автомобілів. Як за попередньою інформацією було встановлено, це є 2 автомобілі марки Audi, один автомобіль марки Fiat та КамАЗ, тобто грузовий автомобіль КамАЗ. Попередньою інформацією було встановлено, що є травмована особа, яку доправлено до лікувального закладу. Нічого не можемо сказати більше, тому що на даний час там працює слідча оперативна група. Суд у справі Альдара Астанова, якого підозрюють у вбивстві болгарської студентки, знову перенесли. Перекладач не прийшла на засідання, бо працює в школі. Детальніше про перебіг засідання в сюжеті Мар'яни Басалиги. Засідання у справі студента Івано-Франківського медуніверситету з Туркменістану, якого підозрюють у вбивстві болгарської студентки з цього ж вишу Дішлі Елізії, відбулося сьогодні в Івано-Франківському міському суді. Дівчина зникла минулого року у ніч на 1 червня. Проживала зі своїм хлопцем Альдаром Астановим. Її тіло знайшли через 12 днів у селі Світанок Рогатинського району. За словами правоохоронців, смерть наступила внаслідок черепно-мозкової травми. На минулому засіданні Альдар Астанов повідомив, що хоче знову змінити адвоката. Суддя Дмитро Руденко назвав це зловживанням, оскільки обвинувачений вже неодноразово робив це. Суд призначив обвинувальний акт до розгляду, проте дозволив до наступного засідання вирішити питання з адвокатом. Також минулого разу Астанову продовжили міру запобіжного заходу тримання під вартою до 13 квітня. Сьогодні, 19 лютого, на засідання не прийшли перекладачі. За словами прокурора Сергія Боровика, перекладач працює в школі, тож не змогла прийти. Каже, минуле засідання перенесли через бажання обвинуваченого змінити адвоката. Таке клопотання можна розглянути і без перекладачів. Прошу з'ясувати це питання, чи має намір обвинувачений на те, щоб адвокат Шпар поставляв інтерес випадку, якщо ні, то глянути питання по суті. Тому вважаю, що за відсутності перекладачів можливо вирішити це питання. Обвинувачений Альдар Астанов повідомив, конфіденційну розмову з адвокатом провів та вирішив змінити його. Мені то, що я буду давати відповідь, там вже сторона адвоката, то буде. Вони не підтримують це. Про те, що ваші правові позиції не співпадають, да. Ви маєте намір відмовитися від захисників. Так, да. Це я буду робити ще раз. Адвокат Петро Шкварок каже, продовжувати засідання без перекладачів неможливо. Я вважаю, ми не можемо продовжити судовий процес, в тому числі і вирішення питання щодо його попереднього клопотання. Порадившись на місці, суд вирішив відкласти розгляд справи по суті до 15 березня. Мар'яна Басалига, Роман Булелик, ТРК «Карпати». Інноваційна хірургія від теорії до практики. Під такою назвою в Івано-Франківську розпочалася дводенна науково-практична конференція. Окрім українських медиків, участь у ній беруть іноземні спеціалісти. Далі в сюжеті. Науково-практична конференція «Інноваційна хірургія від теорії до практики» відбуватиметься у Івано-Франківську 19 та 20 лютого. Центральна міська лікарня, університет, департамент охорони здоров'я започаткували ряд таких конференцій по обміну досвідом між нашими спеціалістами, спеціалістами з Литви. І будемо надіятися, що сьогодні цей початок буде добрим. На конференції свої доповіді повинні представити провідні українські спеціалісти та зарубіжні фахівці у галузі хірургії. Серед них голова робочої групи з денної хірургії Сейму Литви Йонас Андрушкявічус. Общення, обмін опитом. Усовершенствует не только этих, где показывает, не только те, которые принимают это, но и которые демонстрируют. Как говорится, уча других, учишься и сам. И, конечно, если у вас что-то тоже посмотреть, какой-то маневр или, как по-английски, tricks and tips. Окрім теоретичної частини, для учасників конференції проведуть і майстер-класи з обговоренням. Наші фахівці всім продемонструють онлайн майстер-класи, буде йти пряма трансляція з лапароскопічних операційних, де операції будуть показані вживу, онлайн, з живим коментарем хірургів, з можливістю задати питання. Під час конференції також працюватиме виставка фармацевтичної продукції, медичної техніки та літератури. Марія Касько, Роман Булелик, ТРК «Карпати».
Ввечері 16 лютого у селі Миколичин Яремчанської міської ради місцеві жителі затримали людей у камуфляжній формі з написом «Національні дружини». За словами останніх, вони приїхали туди, аби перевірити ліси на наявність незаконних рубок. Між дружинниками та місцевими виник конфлікт. На місце викликали поліцію. Що ж насправді робили у Миколичині нацдружинники, дізнавалась Галина Марійчин. 13 молодиків приїхали в Миколичин для боротьби з незаконною рубкою лісу. За словами сільського голови Миколичина Василя Скірчука, дружинники були озброєні та діяли досить агресивно. Приїхали боротися з чорними лісорубами, так вони сказали. І те, що були лісовози, що вони вже там в Фейсбуці пишуть, це все брехня. Не повідомляли вони ні органи місцевої влади, міліція відмовилася, сказала, що вони інформації їм ніякої не надавали. І вони самостійно, без представників міліції, поліції, без представників сільської ради, без нічого, поїхали собі, бо вони борються з чорними лісорубами. Дружинники ж кажуть, що приїхали в Миколичин познімати місця можливих рубок. Хотіли дізнатися, чи існує в цій місцевості така проблема. Ми поїхали туди, з нами був квадрокоптер, тобто ми взяли з собою квадрокоптер і хотіли познімати, тобто подивитись, наскільки ця проблема для того регіону є от наявна. Ми познімали, ми вже поверталися назад і нам перекрили дорогу, по суті. От, як нам представились місцеві жителі. На місце конфлікту викликали поліцію, яка вилучила у дружинників зброю, що знаходилася у їхніх автівках. До поліції 16 лютого близько 17 години надійшло звернення від мешканців села Миколичин про те, що до них у село приїхала група невідомих осіб, які представилися членами громадської організації національної дружини і вчинили з ними словесний конфлікт. Відповідно на це повідомлення виїхали на місце події працівники слідчо-оперативної групи, які локалізували суперечку. Під час проведення огляду транспортних засобів вказаних осіб було виявлено зброю. Правоохоронці розпочали досудове розслідування. В діях молодиків вбачають ознаки кримінального правопорушення за статтею «Необережне поводження зі зброєю». Галина Марійчин, Ігор Струк, ТРК «Карпати». Майбутні ділянки гаражного кооперативу у мікрорайоні Пазічна, на якій планують звести багатоповерхівку для учасників АТО, розглянули сьогодні на засіданні спеціальної комісії Івано-Франківської міської ради. До чого домовились, бачила Вікторія Ковцун. Це територія гаражного кооперативу «Пасічна». Тут збираються звести багатоквартирний будинок для учасників АТО. Проте самі учасники гаражного кооперативу стверджують, що про таку ініціативу їх не попереджали. Також не пропонували аналогу для перенесення гаражів. Люди вже приходили на сесію міської ради та протестували під облдержадміністрацією. Сьогодні відбулася перша зустріч для обговорення конфлікту між сторонами. Обговорювали ситуацію у міській раді. Заступник директора гаражного кооперативу говорить, що вони готові йти на контакт та можуть погодитись на іншу земельну ділянку, проте хочуть, щоб їхні інтереси враховували. Щоб нам надали якусь альтернативу, щоб в плані цього виділили нам якусь землю і щоб вона була законно документально оформлена, щоб люди, якщо нас не залишать на цьому місці, щоб вони мали куди своє майно перенести. Бо фактично, як склалась по даній ситуації, виходить таке, що нам говорять забирайтесь, а куди, по факту нема куди. Представник асоціації учасників АТО Тарас Кузь каже, що вони теж готові до діалогу. Проте чекають на документи, які підтвердять законність зведення гаражів на земельній ділянці. Там не тільки металеві гаражі стоять, наша позиція законницька, тобто ми будемо дотримуватись закону. Якщо дані споруди були побудовані незаконним шляхом, без жодних відповідних дозволів, відповідно вони будуть демонтовані. Після сесії міськради міський голова Руслан Марцінків дав розпорядження створити спеціальну комісію, щоб вирішити конфліктну ситуацію. Її очолив заступник міського голови Олексій Кайда. Він називає цю зустріч попередньою. Ми вже почали діалог. Це є перший позитив. І друге, почали виробляти от спільну позицію для того, щоб, як сказав міський голова, щоб не було, скажімо так, привілеїв ні одній, ні другій стороні. Тобто має, по-перше, у нас діяти все згідно чинного законодавства, і друге, щоб не постраждала, скажімо, ні одна, ні друга сторона. Учасники зустрічі вирішили перенести її на наступний тиждень, щоб сторона гаражного кооперативу зібрала усі документи, що підтверджують законність їхньої діяльності та зведення постійних споруд на вказаній ділянці. Представники міської асоціації учасників АТО показали дозвільні документи на будівництво багатоквартирного будинку.
Вікторія Ковцун, Роман Кочержук, ТРК, Карпати. Перша в Івано-Франківську кімната матері та дитини запрацювала у міському парку імені Тараса Шевченка. Скористатися її послугами можна буде безкоштовно з 10 до 20 години щодня. Чим оснащене приміщення та хто стежитиме за його чистотою, дізнавалась Олександра Берчак. Сповивальні столики, диван, мікрохвильова піч та вбиральня. Відсьогодні батьки івано-франківських малят можуть скористатися цими послугами, прогулюючись центральним парком міста. Раніше на цьому місці функціонував господарський будиночок, тож його реконструкція обійшлася міському бюджету у 600 тисяч гривень. В першу чергу ми дбаємо про комфорт наших відвідувачів, особливо найменших, тому що взимку дуже багато гуляє діток, батьків з дітьми. І дитинку треба переодягти, відвести в вбиральню. Для самих менших в нас облаштовані столики для переодягання. Звичайно, щоб можна дитинку погодувати. В кого є двоє, можуть є куточок з іграшками, де може дитина провести свій час. Радіє, що тепер можна погодувати маленьку Соломійку просто у парку, франківчанка Оксана. Жінка каже, для молодих батьків така кімната життєво необхідна. Також створені всі умови і для штучного вигодовування, переодіти, перепеленати, є два пеленальні столики, тобто надзвичайно зручно. Єдине, що хотілося б сказати, дуже хотілося б сказати, звернутися до мешканців міста, щоб ми це все зберегли в такому стані, якому воно є. За чистотою кімнати стежитимуть двоє людей та працюватиме камера відеонагляду ззовні та всередині будиночку. За призначенням кімната інклюзивна, підлаштована для комфортного перебування батьків з дітьми у візках. Олександра Берчак, Ігор Попик, ТРК «Карпати». Мальовничий Афон в українських барвах. Виставку картин Василя Красьоги, який повернувся з подорожі до цієї православної святині, відкрили сьогодні у виставковій залі Івано-Франківської обласної організації Національної спілки художників України. Як відреагували івано-франківці, що прийшли на презентацію картин, бачила Соломія Кадучок. 20 картин, на яких всі 20 монастирів Афону. Василь Красьоха розповідає, що для нього це навіть несподівано, що він зміг створити таку колекцію картин та організувати виставку в Івано-Франківську. Була на то якась поміч, навіть, можу сказати, десь зверху, чи як це, дуже нескромно. Сьогоднішня виставка показала ще один відтінок творчості Василя Красьохи, тому що вона багатогранна. Я рахую, що це грандіозна виставка. Скільки людей, всі задоволені. І кожна картина, якщо ми подивимося, це маленький шедевр. Виставка картин Василя Красьохи «Мальовничий Афон в українських барвах» експонуватиметься у виставковій залі обласної організації Національної спілки художників України до 3 березня. Соломія Кадучок, Ігор Попик. Новини на Першому. Це всі новини на сьогодні. У студії для вас працювала Лідія Середюк. На все добре.